Мої вітання на календарі 12 листопада, понеділок. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом із вами. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мова йтиме про таке. Колоритний фестиваль Довбушовою юшкою частували цими вихідними у Ясіня. Вище неба, краса природи, покровитель Мукачева, День Мартина у місті. Синоптична картина, чого чекати від погоди. Наступного дня після президентських виборів побори з українців будуть припинені і люди отримуватимуть газ вітчизняного видобутку. Про це Юлія Тимошенко заявила на прес-конференції в Івано-Франківську. Вона нагадала, що 4,5 роки тому весь газ українського видобутку йшов на потреби населення. І зараз, як наголосила Тимошенко, не потрібно нічого видумовувати. Досить лише відновити порядок забезпечення природним газом населення, який вже був. Українського газу повністю вистачає для забезпечення побутових потреб наших громадян. І коштувати він має максимум $90 за 1000 кубометрів, повідомила лідер Батьківщини. Після зустрічі Трампа та Порошенка відновить роботу комісія із стратегічного партнерства України і Сполучених Штатів Америки. Вона була започаткована майже 10 років тому. Про це голова української держави повідомив після участі в заходах в Парижі. Глава держави повідомив, що в Парижі відбулася зустріч дипломатичного радника президента України Костянтина Єлісєєва з радником президента США з питань національної безпеки Джоном Болтоном. Порошенко сказав, без чого не підпише бюджет на наступний рік, і не станеться цього, якщо не буде 100% забезпечення субсидіями тих, хто цього потребує. Про це глава держави заявив 12 листопада під час Ради регіонального розвитку. За словами президента, уряд, коли прийняв рішення про підвищення ціни на газ, стояв на розтяжці між поганим і дуже поганим. Порошенко сказав, що поточний стан економіки дозволив би Україні перейти на власні сили і відмовитися від міжнародних кредитів. Проте країна має виплачувати старі борги. За словами президента, з 2007 по 2009 рік сума боргового навантаження зросла на $23 мільярди. З 2010 по 2013 сума додаткового зросла на $32 мільярди. Порошенко додав, що левова частка кредитів іде на погашення попередніх боргів, а не на проїдання. За рік в українському суспільстві значно зросло усвідомлення серйозності проблеми корупції в Україні. Якщо у вересні 2017 року найсерйознішою проблемою корупції вважали 44% опитаних громадян, то тепер 61%. Про це свідчать результати загальнонаціонального опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, спільно з соціологічною службою Центру Разумкова, 16 по 22 серпня цього року. 91% громадян вважає корупцію серйозною проблемою України. Причому 61% опитаних переконані в тому, що це найсерйозніша проблема, яка заважає розвитку країни. Лише 4% опитаних визначають, що проблема корупції існує, але вона не дуже серйозна. А надуманою цю проблему вважають 0,5%. На думку громадян, основна причина відсутності позитивних зрушень у боротьбі з корупцією полягає в тому, що ті, хто мають із нею боротися, самі корумповані. Четверте засідання 11-ї сесії Хуйської районної ради 7-го скликання, яке призначили на сьогодні, 12 листопада, не відбулося. Неявка депутатів зірвала сесію. Місця для голосування були порожні доволі тривалий час. Потім з'явилося кілька обранців, однак через відсутність кворуму це не дозволило почати і провести засідання. У нас є зареєстровано 11 депутатів, які виходять взяти участь у сесії районної ради. Кворум у нас починається після 19 присутніх депутатів. І після того, як 19 депутатів буде на сесії Хуської районної ради, ми зможемо почати пленарне засідання. 30 хвилин у раді чекали, аби депутати зібралися, але цього так і не сталося. Із цієї ситуації, яка сталася зараз, бачу, що 4-го пленарного засідання 12-го числа в 10-й годині не буде. Будемо вести перемовини про те, коли провести четверте засідання, за яким порядком денним і за яких обставинах. У дачному масиві в селі Оноківці Ужгородського району виявили тіло чоловіка із слідами насильницької смерті. Поліція розпочала кримінальне провадження та встановлює осіб, які позбавили життя людину. Загиблим виявився 43-річний чоловік, який проживав на дачі. Правоохоронці вже встановили коло осіб, які можуть бути причетні до загибелі, і працюють над їх затриманням і доведенням провини. Наразі триває розслідування.
ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці вже встановили ймовірних осіб, які причетні до смерті чоловіка. Тіло направлено на судово-медичну експертизу, після якої буде точно відомо про причину смерті людини. За даним фактом, поліція розпочала кримінальні провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. ДТП на Ужгородщині. Машина злетіла з траси і перекинулася. 41-річний ужгородець, керуючи автомобілем марки «Дайволанос», не впорався з керуванням. Сам водій особливо не постраждав, але його дружину госпіталізували до лікарні. Правоохоронці встановили, що водій керував у стані алкогольного сп'яніння. Він також не надавав документів правоохоронцям. Від проходження медосвідування відмовився. Поліція розпочала розслідування за фактом ДТП, яка спричинила травмування пасажира. На КПП «Малий Березний» затримали Volkswagen Multivan. Як розповідають прикордонники, у автівки був підроблений ВІН-код. Експерт-криміналіст виявив, що зверху на оригінальний було накладено саморобну табличку з іншим. Разом з тим, фактичні дані року випуску деталей мікроавтобуса не співпадали з даними, вказаними у реєстраційних документах. Фіскали авто вилучили. Сума оцінки автомобіля склала понад 1,5 мільйона гривень. В Ужгороді оголосили в розшук зниклу жінку. Житель обласного центру звернувся в відділення поліції із заявою про зникнення його 32-річної дочки Товтин Юлії Михайлівни. Жінка зникла вже більше, ніж півроку тому. Ще 1 березня вона вийшла із дому і так не повернулася. Місце знаходження її наразі невідоме. Громадян, які знають інформацію про місце перебування зниклої, поліція просить телефонувати на лінію 102. В Ужгородському районі іде до завершення капітальний ремонт частини автодороги обласного значення Сюрте-Палать-Комарівці – державний кордон із Словаччиною. У межах виділеного на 2018 рік фінансування підрядник встелить суцільним асфальтом найбільш аварійну ділянку. А наступного року продовжить ремонт. Дорога була здана в експлуатацію в 1958 році. З тих пір її капітально не ремонтували жодного разу. Джерело фінансування – дорожній фонд. На фото – стан дороги до та після ремонту. Майже половина сімейного бюджету української родини залишається в продуктових крамницях або на ринках. Закарпаття – друге після Києва у п'ятірці регіонів, де найдорожчий кошик бакалії. Стрімке зростання цін на найдешевші крупи говорить про зростання попиту на них, як і на всі інші недорогі продукти. За останній рік кошик бакалії зріс в ціні на 7%. Рекордсменом зростання вартості є макарони, які подорожчали на 60%. Далі йде рис на 26%, борошно на 10% і олія соняшникова на 6%. Дешевшили гречка і цукор, відповідно на 23,6%. Топ-5 найдорожчих регіонів виглядає так. Київська область – 177 гривень, Закарпатська – 176, Київ – 174, Донецька – 173 і Чернівецька область – 170 гривень. Проєктів на суму майже 16 мільйонів євро підготувало Закарпаття в рамках програми транскордонного співробітництва України та Румунії. Йдеться про конкурс проєктних пропозицій типу «Харт» з інфраструктурним компонентом. На загальну суму фінансової підтримки – понад 19 мільйонів євро. Та конкурс для проєктних пропозицій типу «Софт» без інфраструктурного компоненту або з інфраструктурним компонентом на суму менше 1 мільйона євро. На загальну суму – 17 мільйонів. Закарпаття подало на конкурс 3 проєктні пропозиції типу «Харт» та 19 типу «Софт». Проекти стосуються розвитку транспорту та інформаційно-комунікаційних технологій, підтримки розвитку системи охорони здоров'я та покращення доступу до послуг, запобігання та боротьбу з організованою злочинністю, інституційної співпраці у галузі освіти, збереження і підтримки культурно-історичної спадщини, заходів для запобігання забруднення навколишнього середовища тощо. Загалом близько чверті поданих від України проектних пропозицій підготувала саме наша область. В Ужгородському національному університеті стартувала дебатна школа. Студенти вчилися відстоювати свою думку в рамках різноманітних тренінгів. Участь у заході взяло близько півсотні осіб. Як це було, дивіться в наступному матеріалі моїх колег. Максимально точно висловлювати свою думку, а ще переконати опонента, що саме так, а не інакше, не так легко, як здається на перший погляд. Студенти УЖНУ це добре знають, а відтак планують в Ужгороді започаткувати дебатний клуб. Дебатна школа проводиться для того, щоб навчити людей, як правильно висловлювати себе на публіці, щоб побороти у них страх якихось публічних виступів, які у них є, і щоб навчити людей максимально ефективно і точно доносити свою точку зору до опонента і переконати його за час, який тобі відведений.
Як дебатувати закарпатцям демонстрували студенти київських та львівських вузів. А навчив не тільки говорити, а й слухати суддя Конституційного суду. Я в першу чергу хотів їх послухати, які сьогодні студенти. Вчора я викладав на юридичному факультеті, і мені цікаво завжди бути в студентському середовищі. А для них побажання головне – вміти чути іншу сторону. Не просто очікувати, коли настане час сказати свою позицію, а вміти слухати. Організаторами заходу стали студенти міжнародних відносин. Участь у ньому ж взяли всі охочі студенти, незалежно від майбутньої професії. Ну, по-перше, знайти нових друзів, знайомих. Також нам обіцяли навчити нас майстерності суперечки. Я думаю, що це неодмінно знадобиться нам в нашому подальшому житті. Очікую від цієї дебатної школи, по-перше, змістовних дискусій. Хочу здобути досвід. Перший раз прийшли на такі дебати і хочемо подивитися нові знайомства, напевно, познайомитися з людьми. Протягом дня студенти дебатували, відвідували лекції. А наступним кроком, кажуть, стане створення в Ужгороді першого клубу дебатів. Не потрібно вважати, що це, що дебатна школа відкривається от зараз, субота, неділя вона буде проведена і все. Вона зараз проводиться і далі ми відкриваємо дебатний клуб. Книга про роздуми над життям та людськими цінностями в Ужгороді викладач юридичного факультету Павло Конч видав книгу, в якій зібрав основні аргументи про своє ставлення до різних аспектів життя. Написати книгу із тез, які спочатку обговорювали в соціальній мережі Facebook, автора спонукали його друзі. Які враження отримали від книги ті, хто її вже прочитав, розкаже моя колега Тетяна Легаза. Любов – найвище почуття. Воно рівне Богу, бо Бог і є любов. Дружити і бути справедливим – справедливе виховання. Що це і як? І оцей розділ, наприклад, присвячений цим питанням. Правник, викладач юридичного факультету УЖНУ Павло Конч перед товаришами нині в новому амплуа. Чоловік видав друком першу свою книгу. Книга «Путь. Роздуми про головне». В ній автор зібрав пости роздуми, які писав на своїй сторінці в Фейсбуці, та над якими дискутував із читачами онлайн. Розповідає, одну тему, як і жанр, сказати важко, писав про життя. Направлена для тих, кому цікаве життя. І хто цікавиться життям, хто задає питання, для чого він тут, хто такий Бог, да? Що таке душа, що таке свідомість і тому подібне. Автор не просто розповідає про життя-буття, а й звертає увагу на людські цінності, яких, можливо, сьогодні людям трохи не вистачає, кажуть друзі автора. Саме вони і спонукали Павла Конча зібрати всі тези воєдино. Автор, який ділиться своїм світоглядом не тільки на сторінках, книжках, а повсякденно студентами, заслуговує на велику увагу, бо саме ці цінності лежать в основі його думок. І це справжнє покликання душі автора, його творчість, вона якнаймого дійшла до кожного читача, і кожен задумався над цими речами. Ми багато з ним дискутували на рахунок деяких речей. І вперше я почав читати не книгу, я почав читати його пости в Фейсбуці. І мені деякі дуже-дуже подобаються. І я не можу там зосередитись на чомусь одному. Мені подобаються його роздуми про сенс життя. В чому він, як він. Це його особиста думка, але вона дуже цікава. Літератор Михайло Рожко відзначив у першу чергу щирість викладення думок автором та його по-справжньому філософські роздуми, як мислителя. Я коли почитав читати книжку, це щось подібно до дослідів Мішеля Монтеня, наприклад. Так? Тобто такі вільні роздуми на різні глибокі моральні, філософські, психологічні теми про сенс життя, куди ми йдемо, хто ми такі, як знайти свій шлях в цьому житті, як себе реалізувати, як не залишитися в масці, а знайти своє істинне «я». І якщо чесно, то настільки в нього це щиро, настільки це в нього по-справжньому, без фальші. Автор видав 100 примірників для друзів. Проте, якщо аудиторія зацікавиться, обіцяє збільшити тираж. Цієї неділі у Гуцульській республіці смакували довбушовою юшкою. Традиційно Ясіня щедро приймає гостей, тим більше, що цього року тут відзначили ще й 100 років від заснування Гуцульської республіки. Хто був та як святкували і чи всім смакує юшка довбуша – далі в сюжеті. У 521-ю річницю заснування селища Ясіня та 6-й фестиваль «Довбушева юшка» відгуляли в селищі Ясіня цими вихідними. Тут кажуть, це юшка, в який можна поставити усе, що вдасться знайти в лісі, від м'яса впольованої тварини до ягід.
Пані Марія готує свою особливу довбушеву юшку. Вона складається з м'яса, м'якоть, ребро, буженина, шовдра, фасоля, гриби свіжі, сушені гриби, різні приправи, картопелька, морква, цибулька, різні зелень різна, сало, різні приправи, різні, які маєте. М'ясо може бути бужене, може бути реберце, може бути шовдра, така як у нас у Ясеню. Юшку назвали на честь Олекса Довбуша, найвідомішого карпатського опришка. Селянські повстанці опришки колись обрали ясіня для переховування, адже селище знаходиться в самому серці Карпат. Окрім цікавих розповідей про опришків, на фестивалі можна було дізнатися про гуцульські традиції та послухати місцеві колективи. Дозвольте вас привітати шостим фестивалем «Довбушева юшка» та сторіччя з дня проголошення Гуцульської республіки іменно в нашому селищі. Як зазначив Едуард Зілінський, місцеві жителі – це головний скарб ясіня, а тому за вагомий внесок у розвиток селища та за сумлінну і ефективну працю їм подякували та вручили цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки, за сприяння якого, власне, і проходило святкування Дня ясіня. Шановні гості, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з цими чарівними чудовими святами – Довбушевою юшкою, ну і, звичайно, сторіччям проголошення Народної Республіки Ясіня. Відвідувачі ж свята, як і гості, так і ясінчани, з радістю вітали один одного з Днем селища та ділилися враженнями. А вже ближче до вечора всіх присутніх розважали зірки української естради. Одним словом, свято вдалося. Вище неї тільки хмари. Білий слон, колишня астрономічна і метеорологічна обсерваторія на горі Піп-Іван досі вражає туристів своєю величчю. Діяла вона в 1938-41 роках минулого століття. Та після Другої світової війни будівля спорожніла. Однак нещодавно з'явився шанс відновити діяльність обсерваторії. Більше про історію білого слона дивіться далі. Побачити напівзруйновані бетонні споруди, залишки військових об'єктів на вершинах Карпатських гір – не рідкість. Та на цієї будівлі час ніби невладний. Обсерваторія з дивною назвою «Білий слон», збудована на горі Піп-Іван наприкінці 30-х років минулого століття, досі височіє над Карпатами. Саме тут, 80 років тому, перерізали стрічку і відкрили унікальний астрономічно-метеорологічний осередок, у якому встановили найсучасніше на ті часи обладнання та працювали відомі польські вчені. Тут, взагалі-то, навколо неї є дуже багато червонокнижних рослин. Тут до 39-го року, поки почалася Друга світова війна, працювала обсерваторія. Вона була збудована польським урядом. І тут було спостереження за зірками, за погодою проводили спостереження. І під час... Коли початок був Другої світової війни в 39-му році, то тут евакуювали працівників, і так вона тут залишилася. Після Другої світової будівля спорожніла, та вже колишня обсерваторія досі вражає туристів своєю величчю. Чому обсерваторію назвали «Білий слон»? Існує кілька версій. Одна з них – взимку ця будівля повністю вкрита снігом і здалеку нагадує замороженого велетня. Звідси і пішла така назва. Існує і інше пояснення такої назви. Деякі науковці вважали будівництво в такій важкодоступній місцевості дорогою та безглуздою справою. Білий слон був для них вираженням чогось масивного і абсолютно непрактичного з точки зору науки. Та як би не було, обсерваторію таки побудували. Важко уявити, скільки праці вклали люди, які звели ось цю споруду. Як бачимо, виготовлена вона з суцільного каменю.
Товщина стін обсерваторії сягає від метру до півтора. Основний будівельний матеріал – місцевий камінь-пісковик. Його везли кіньми або несли на спині будівельники на висоту понад 2000 метри. Так само доправляли й деревину. Масштаби проекту були колосальні, а умови праці жахливі. Всього довелось сюди принести понад 800 тонн будматеріалів, доставлених потягом до Ворохти, села, що знаходиться в 70 кілометрів від підніжжя гори. На будівництві працювали переважно гуцули. Після відкриття обсерваторії наукові дослідження тут проводили лише кілька років. Тут оцінювали яскраві зміни зірок, шукали нові комети за допомогою 80-міліметрового телескопа. Туристи ж досі бачать у цій місцевості та самій обсерваторії щось магічне та таємниче. Метеорологічна станція, так, як дослідницька нашого зоряного неба була. Дуже багато містики в цих горах, і навіть неодноразово ми фіксували на наші відео, як то кажуть, знімальні апарати, фотографії, і емоції від цього ще більше появляються, ще більше бажання проявляється сюди ходити. Зараз тут створені усі належні умови для роботи гірських рятувальників, які цілодобово чергують на вершині. Ну а незабаром планують відновити саму обсерваторію. Науковці університетів Івано-Франківська та Варшави розробили спільний проект відновлення. За задумом, це має бути обсерваторія не лише для цих двох вишів, а й для інших українських та європейських навчальних закладів. Як очікується, після реконструкції студенти зможуть проходити практику і проводити на білому слоні вже сучасні наукові експерименти. Святкова маса відбулася сьогодні у стінах Римо-католицької церкви в Мукачеві. Віряни вшановували пам'ять покровителя міста та згадували про його добрі справи. Службу провели декількома мовами. Була там і моя колега Ірина Грабко, тож вона й продовжить. Близько 40 священнослужителів різних парафій приєднались до святкової меси у Мукачівському Римо-католицькому кафедральному соборі Святого Мартина. Очолив урочисто літургію єпископ Антал Майник. На службу, аби згадати добрі справи покровителя міста Мукачева, зібралось і багато вірян. Це великий праздник для міста, незалежно яка віра. Святий Мартин – то Святий Мартин для всіх жителів Мукачева. Ночі ми були, теж ми молилися за нього, бо він помагає, помагав усім і помагає усім. Молимося за нього, за всім, за нього, помагають усім людям. Були добре, лише був мир був. Наша парафія є парафією Святого Мартина Турського. Він є покровителем нашої парафії, покровителем міста Мукачева і покровителем цілої нашої дієцезії, тобто цілої Закарпатської області, Римо-католицької церкви на Закарпатті. Святий Мартин – це наш головний покровитель. Він народився 1700 років тому назад, в 316 або 17 році. І кожного року, 11 листопада, ми маємо його спомин і святкуємо його день. Під час служби згадали і про життя Мартина Турського. Святий жив у 4 сторіччі. Був сином римського легіонера і, згідно з тодішніми законами, прийняв військову присягу в 15-річному віці. Однак, маючи добру душу, прагнув миру, був жертовним і милосердним. Він опікувався бідними. І коли він був ще воїном, місіонером, так сказати, він їхав і побачив бідного, роздітого, голого, голодного, і він своєю шаблею розрубав плащ і прикрив його. Це добро, милосердя. Та знаєте, легенди є всякі. Наша церква присвячена Мартину, то нам більше не треба. Цього року готувалися, діти запитали, чому такий худий святий Мартин, бачачи ту статую святого Мартина тут в нашому подвір'ї, подвір'ї храму. І були такі відповіді на те, тому що він був хворий. Інша відповідь, це вже пояснення було того, чому він такий худий, тому що він поділив останній шматок того хліба, тієї трапези із бідними, тому він є такий. Як зазначив отець Євген Фізер, святкова меса є особливою для усіх вірників. Ця меса є якось особливою, бо вона є на різних мовах. Ми маємо основну частину маємо латинською мовою,
далі українською мовою, угорською, словацькою і трошки і німецькою, тому що вірники Римо-католицької церкви розмовляють різними мовами і хочемо для кожного якби бути близьким, щоб кожен переживав цю святу месу, цю літургію так особливо піднесено. До слова, напередодні меса, саме 11 листопада, урочисті заходи, присвячені покровителю Мукачева, відбулися і на центральній площі міста. Родзинкою святкування традиційно стали хода з ліхтариками та театральна вистава. На Закарпатті температурні показники потрохи знижуються. Ще кілька днів синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду, а вже потім підуть дощі, а в горах сніг. Більше про синоптичну ситуацію мої колеги розкажуть. Сонячна тепла та не характерна для завжди холодного листопада. Погода радуватиме жителів та гостів Закарпаття ще кілька днів. Ось він, циклон і фронтальні зони, які одна пройде, пройшла, ну, як би тепло зараз к нам підійде, холодок відсюди, северо-западу. В цей період стовпчики термометрів покажуть температуру 12-14 градусів тепла. Уже з середини місяця слід очікувати невеликі дощі. В горах – можливий сніг. 14 числа нас чуть-чуть цепанет фронтальна зона запада, тому ми чекаємо осадки 14-го. Частично 15-го, 14-го в виде дождя, 15-го в горах или там на высокогорье вже може бути мокрий сніг і сніг. І температури постепенно будуть понижатися. За словами синоптиків, в листопаді на Закарпатті подекуди спостерігали до 25 градусів тепла. Звичайно, такі температури аж ніяк не характерні для останнього осіннього місяця. Але і вони не є аномалією. Просто превышен абсолютный максимум. А если мы возьмем весь месяц, то, пожалуй, в температурном режиме он будет в пределах нормы. В плане осадков, ну, пожалуй, ниже нормы. То есть, опять же, ничего экстраординарного пока что не случилось. Проте вже з 20-х чисел листопада похолоднішає. Мінімальні температури сягатимуть 2-5 морозу, максимальні – до 6, вище нуля. У грудні українці матимуть довгі вихідні і робочі суботи. Відпочиватимемо 3 дні поспіль з нагоди Різдва західного обряду – 23, 24 і 25 грудня. Вони будуть вихідними. Натомість працюватимемо в суботу 22 грудня. Крім того, 1 січня 2019 року припадає на вівторок. І понеділок 31 грудня теж буде неробочим. А відпрацьовувати його рекомендовано в суботу 29 грудня. Відтак, на Новий рік в українців теж буде 3 вихідних поспіль з 30 грудня. Загалом у грудні в Україні буде 11 вихідних, включно із святами. Християни західного обряду святкують Різдво з 24 на 25 грудня за григоріанським календарем, а віряни – східного обряду з 6 на 7 січня за юліанським. Торік 25 грудня в Україні стало державним святом і офіційним відповідно вихідним. 7 січня – понеділок у новому році також буде вихідним. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 12 листопада, а вже завтра ви дізнаєтесь. 4 оберти Січа, спортивний турнір у Мукачеві, міс Кіс, виставка кутів в обласному центрі. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті. Бережіть себе та своїх близьких. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!